Моє вітання. Таврійські новини інформують про події 30 березня, суботи і, зокрема, про такі. Чому до будівлі Херсонського художнього музею, яка визнана архітектурною та історичною пам'яткою, не може під'їхати спецтехніка? Операцію з відновлення руху кисті руки провели у нейрохірургічному відділенні обласної клінічної лікарні. Далі про це та інше детальніше. Спеціальний автомобіль не зміг під'їхати до будівлі Херсонського художнього музею, яка визнана архітектурною і історичною пам'яткою та повинна мати відкриті під'їзди на випадок пожежі або інших надзвичайних ситуацій. Чому так сталося з художнім музеєм, дивіться в наступному сюжеті. Для ремонту будівлі, в якій розташовано Херсонський художній музей, керівництво замовило спецтехніку. Та з'ясувалось, до історичної пам'ятки немає під'їзду. Спробували заїхати через двір обласної міжгалузевої ради профспілок. Наш аварія! А ми яким боком? Яка у вас аварія? Двор, наш проїзд, у нас чого минуточку! З яких це пор досталося? Друзі мої, от це, ну, от ці 15 років. Двор общий. Ні, общий. Ні. Хорошо, двор ваш, але вони з другої сторони не можуть під'їхати. А це їхня проблема. У них ворота є з другої сторони, а проти ворота заїжджають. Покиньте територію, пожалуйста. Будет акт выполнения работ, я вам его предоставлю. Я ни перед кем. Вы когда сюда заезжали? Почему я должен перед так, вами тише. Отчитываться? Вы когда незаконно захватывали эту территорию, вы перед тихо, нами... Тихо, опа, минуточку, минуточку. Вы знаете, как они залезли? Так, они перелезли оба сукром через ворота, взвели замки. Что было в предыдущие разы или нужно решить... Минуточку, подождите, пожалуйста, два слова, дайте мне сказать. Прошло 6 судов. Которые вам доказали, що ви к этой території не имеете никакого отношения. Ситуацію коментує спеціаліст Херсонської обласної міжгалузевої ради профспілок. Відповідно до архівної довідки, починаючи з 77-го року по 86-й рік, поруч з музеєм знаходилися автопідприємства Херсонського облвиконкому, яке після вводу нових потужностей на вулиці Молодіжній 76 дані приміщення були продані Херсонському облсовпрофу. У 2008 році ми випадково дізналися про те, що 15.04.2008 року виконком Херсонської міської ради видав територіальним громадам Херсонської області в особі Херсонської ради на будівлю та споруди обласного художнього музею свідоцтво про право власності. На підставі зазначеного свідоцтва, крім будівлі музею за літерою А, в даний перелік ввійшли всі споруди та будівлі, мостіння, які належали Херсонській обласної раді профспілок відповідно до розпорядження Херсонського обласного виконавчого комітету про продаж майна за адресою автогаражі Леніна 34. Не погодившись з рішенням виконкому міської ради, звернулося до суду 23 лютого 2009 року. Херсонський господарський суд суддя Чернявський розглянув нашу позовну заяву і задовольнив, визнав недійсним рішення виконавчого комітету Херсонської міської ради 15.04 номер 182, про видачу свідоцтва на право власності на будівлі та споруди музею, художньому музею імені Шевкуненка. Остаточну крапку в цій справі поставив суддя Закурин 17.06.10 року, визнав недійсним рішення виконкому Херсонської міської ради номер 182 15.04.08 року. Художній музей має ворота з боку вулиці Воронцовської, та машина, що прибула, завелика для них. Та машина, яка наразі до нас приїхала, в ці ворота не проходить. Були проведені заміри. Як розказала директорка Херсонського художнього музею, Київський інженерно-проєктний інститут розробив проєкт. Його кошторис – 2,5 мільйона гривень. За цим проєктом музей зробили б доступним для людей з інвалідністю. Для його реалізації потрібна ділянка землі, якої в установи немає. Ми зробили великолепний проєкт, якому завідують всі музеї України.
Проект закінчено. Крім маленької деталі, потрібно 0,5 соток землі, аби прокласти нову теплотрасу на відстані 7 метрів від музею, прибрати ось цю аварійну стіну і зробити під'їзд для інвалідів. Це 2% зі 100. І ось через ці 2% проект під загрозою, бо 21 лютого мені під час зустрічі з мером сказали, що ця земля в оренді до 20-го року. Директорка музею показує журналістам, як мала б виглядати площа між художнім музеєм і планетарієм за проєктом. Художній музей, наш Херсонський обласний художній музей, є пам'яткою історії і одночасно пам'яткою архітектури. Справа в тому, що згідно історико-архітектурному опорному плану міста Херсона, цей об'єкт попадає в зону історичного ареалу населеного місця. Таким чином, будь-які земляні роботи, будівельні роботи, вони повинні бути узгоджені з відповідними органами охорони культурної спадщини, з органами державного будівельного контролю. Тобто, говорити про те, що будь-хто і будь-які перетворення там може робити, ми не можемо. Це незаконно. Зараз на місці орендованої ділянки занедбаний туалет, що давно не працює, та місце, де збираються безхатьки. Я прийшла з 90-го року, і ось ця розруха стоїть і досі. Скільки ми вивозили звідси сміття, камазами, тракторами. Люди зносили сюди і зробили звалище. Ми навіть не ремонтуємо тут бокову стіну, бо тут зробили туалет. Щороку я пишу листи в мерію щодо цього. У мене немає вже сил боротися. Біля музею історичної пам'ятки сміття, бруд. Хотіли це облагородити, зробити красу для міста. І не можемо через різні перепони. Світлана Піцан, Ігор Пєченко, Суспільне, Херсон. Операцію з відновлення руху кисті руки провели у нейрохірургічному відділенні обласної клінічної лікарні. З пацієнтом та лікаркою поспілкувалась Аліна Олефір. Операція, розповідає лікарка нейрохірургічного відділення Ольга Назаренко, тривала 5 годин. В нього не працювала верхня кінцівка, тобто рука не згиналася, ні пальці, ні кисть. Розгинаючі рухи були мінімальні, а згинаючих рухів не було зовсім. Операція була проведена. Нами була запланована операція, це складна операція, вона продовжувалася близько 5 годин. Оперували ми сумісно з лікарями-травматологами, був присутній анестезіолог. У результаті травми у чоловіка, говорить Ольга Назаренко, пошкоджились променевий зап'ясний суглоб, сухожилля та нерви. Ускладнювала роботу хірургів давність травми. Складність полягала у тому, що вже багато часу пройшло, і сформувався дуже виражений рубець. І ці сухожилки, нерви, які є у кінцівці, їх прийшлося буквально по міліметру роз'єднувати і потім з'єднувати знову. Травму, розповідає пацієнт В'ячеслав Донік, отримав у грудні 2018-го. Тоді потрапив до травматологічного відділення лікарні Тропіних. Там зашили рану, однак після операції кисть втратила рухові функції. Нещасний случай пройшов на производстві. Нещасний випадок трапився на виробництві. І майже на 60% ампутувала кисть. У два етапи зробили мені операцію. Спочатку в травматологічному відділенні лікарні Тропіних, потім основну тут, де відновили усі сухожилля, два нерви центральних пошкоджено було. Ольга Сергіївна Назаренко і Журавльов Олександр Феліксович, і лікар-травматолог проводили операцію. Успішно все вийшло, пальцями можу рухати. Перша операція була як порятунок кисті. Тоді або ампутувати, або, бо велика крововтрата була. Робити щось було неможливо. Тим більше, що там не було нейрохірургів. Відчувати пошкоджену руку та рухати пальцями почав одразу ж після операції, говорить В'ячеслав Донік. На питання, чи болить рука, чоловік із усмішкою відповідає, що це приємний біль. Наразі він перебуває у відділенні, проходить фізіопроцедури. Після виписки на пацієнта чекає курс реабілітації, говорить лікарка. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон.
Гра в п'ятнашки. Під такою назвою у бібліотеці імені Олеся Гончара відбувся фестиваль арт-фото-відеомистецтва. Серед учасників – професіонали та аматори фотографії і художньої творчості. 16 індивідуальних та колективних експозицій представлено на фестивалі візуальної культури «Гра в п'ятнашки», який проходить на базі обласної бібліотеки імені Олеся Гончара. Про назву фестивалю розповідає один з організаторів, голова фотоклубу «Свіжий погляд» Олександр Андрющенко. Ця назва народилася минулого року. Зазвичай наш фотоклуб щороку робив звітні фотовиставки. Був творчий звіт, і на основі творчого звіту ми робили звітні фотовиставки. Оскільки минулого року нам було 15, ми вирішили піти далі і зробити такі свої нювасюки, запросити гостей і зробити такий не звітну виставку, а щось на кшталт фестивалю. Російською мовою і гра в п'ятнашки, тут можна і п'ятнашки, то така гра була дійсно і 15 років. І п'ятна Роршаха. Свою виставку під назвою «Тук і Сега», що у перекладі з болгарською «Тут і зараз», презентує гість з Болгарії, професійний фотохудожник Ігор Міланов. Роботи за 1500 кілометрів на відкриття фестивалю чоловік привіз автомобілем самостійно. Я займаюся так званою стріт-фотографією. Теми сюжети моїх робіт, які я представляю на виставці, зроблені в Україні. До Херсона мене запросили. Я познайомився з місцевим фотоклубом, з Олександром Андрющенком. Ми познайомилися, стали друзями. Я показав свої фотографії, вони сподобалися і мене запросили до участі у фестивалі. Ірина Коронова за фахом економістка працює у бібліотеці. Акварель, говорить жінка, її захоплення. Сьогодні перша виставка, на ній презентує 18 своїх робіт. Почала свідомо малювати наприкінці минулого року. Це були прості ескізи, скетчі. І я приймала участь у марафоні «Веселий скетчер». Це наша художниця Мар'яна Брюханова. Мій малюнок отримав бонус, і я записалась на курс. І вже у лютому місяці я почала малювати такі вже малюнки. Не скетчі. Серед аматорів Владислав Нашко. Хлопець навчається у фізико-технічному ліцеї, фотографія – його хобі. Свої роботи створює за допомогою камери телефону. Моє захоплення почалося як фотографіям, коли я поступив до фізико-технічного ліцею. Це мої найлюбніші фото. Я думаю, ви здивуєтесь, але я фотографую все на телефон. Загалом на виставці представлено близько 500 робіт, розповідають організатори. Це професійні та аматорські картини і фотографії учасників з Херсона, Києва, Болгарії та Великобританії. Своїми враженнями поділилась відвідувачка виставки Валентина Научу. Чорно-білий мені більше подобається. Вони, як-то передають, мабуть. Чорно-білі мені більше подобається. Вони передають те, що є насправді. Саме цей кадр, тіні, відтінки. У кольорових роботах немає такого відтінку, немає такого контрасту, але воно красиво. Чорно-білі роботи більш природні, гарніші, як на мене. Більш красиво. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Сьогодні вночі Україна переходить на літній час. О 3-й годині за Києвом стрілки годинників необхідно перевести на 1 годину вперед. Перехід на літній час в Україні здійснюється відповідно до постанови Кабміну від 13 травня 1996 року. Перехід пройде по всій країні, окрім окупованих Донецької та Луганської областей і тимчасово анексованого Криму. Разом з Україною на літній час перейде ще 70 країн, окрім Ісландії, Росії та Білорусі. Це всі новини на сьогодні. Усім приємних вихідних бажаю. До зустрічі.